діти! Вітаю вас з 1 вересня, Днем знань! Нехай цей рік буде набагато успішнішим, ніж минулий. І нехай попереду чекає багато відкриттів, звершень і блискучих перемог. Я запрошую вас до творчої країни знань. Навчайтесь, діти, мрійте, працюйте, старайтесь і вірте, і перемагайте. На уроках праці організація робочого місця учня має вирішальне значення для підвищення продуктивності та досягнення успіху. Це закладає основу для цілеспрямованого ефективного навчального середовища, підтримання порядку під час роботи гарантує, що учні зможуть повністю зосередитися на своїх завданнях і звести до мінімуму відволікаючі фактори. Після роботи дуже важливо навести порядок і організувати робочий простір на наступний день. Це сприяє розвитку почуття відповідальності і готує учнів до виконання майбутніх завдань. Організоване робоче місце і підтримуваний порядок сприяє позитивному і продуктивному досвіду роботи в класі, створюючи сприятливе навчальне середовище для всіх учнів. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу тему – організацію робочого місця. Адже від того, наскільки зручно і правильно розташовані інструменти та приладдя, залежить і якість нашої роботи, і наш настрій, і навіть безпека. Ми навчимося створювати власні аксесуари для зберігання робочих речей – підставки, гольниці та органайзери. Це допоможе нам підтримувати порядок, працювати охайно та з натхненням. Отже, давайте разом зробимо наше робоче місце зручним і сучасним.